виступати в цьому арт-творі, нам дуже приємно. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наші здобутки нашої праці, хоч дивлячись на те, який тяжкий був цього року рік, на нашому відділі було, і взагалі в нашій школі музичній, було дуже багато перемог на конкурсах, на різних концертах. І тому ми сьогодні хочемо представити вам наших переможців, наших кращих учнів, нашого відділу. І в зв'язку з тим, що ще сьогодні день співпав з виборами, то це вирішальний і відповідальний день для кожного з нас. І ми будемо старатися, щоб ми своєю грою не підвели ні вас, ні Україну, ні наше майбутнє. Дякую. Перед нами виступає дитячий камерний ансамбль, володар гран-при обласного конкурсу «Консонанс 2014». Йозеф Хайдн, дитяча симфонія до мажор, перша частина. Thank you.
піаністку. Це краща учениця нашої школи, вона учениця 5 класу, але вона ще є лауреатом 2-го міжнародного конкурсу імені Барвінського, лауреат 1-ї премії, лауреат 2-ї премії міжнародного конкурсу імені Барвінського, лауреат 1-ї премії всеукраїнського конкурсу імені Нестора Нежанківського, володар гран-прі та лауреат 1-ї премії імені Василя Барвінського, учениця 5-го класу Саламанюк Соломійка, викладач Світлана Богдан-Кривко. Турувальний. Українська думка номер 4. Thank you.
премії обласного конкурсу «Творчість юних 2014» і лауреат третьої премії регіонального конкурсу скрипалів в місті Кам'янець-Подільський. Викладач Кавецька Оксана. Thank you.
Йоганн Себастьян Бах. Рондо сюїти номер 2. Thank you.
Мирослав Скорик. Естрадна п'єса. Thank you.
Олександр Колманов. Освята. Thank you.
Ольга Іванівна Піддубна. Оксана Гривенявська. Оксана Кавецька. Галина Янч. Олеся Лапчинська. Ну і нарешті хочу сказати, що я її не представляла сьогодні цілий вечір, а вже аж тепер скажу. Всі партії фортепіано, всі концертмейстерські партії, все-все-все з нами грає Світлана Богданівна Кривко. Вона наша незамінима піаністка, прекрасний музикант, прекрасний вчитель. Дякую вам за увагу. І скромна особа Оксана Володимирівна Кобзар, яка керує, яка розписує ці речі і робить для вас такі великі музичні концерти.